Афонський старець із Закарпаття. Єрсхемунах Авакум Вакаров і його час. 1899-1972. Таку назву має нова книга, яку видано Міжнародним інститутом Афонської спадщини. Презентація видання відбулася в Ужгороді у рамках міжнародної конференції, присвяченої 120-річчю від дня народження старця. В 47-м году она еще насчитывала 180 монахов, в 56-м году уже 75. В заході взяли участь представники Мукачівської православної єпархії та близько 50 вчених із України, Угорщини, Греції, Молдови, Польщі, Росії, Словаччини, Сербії та Чехії. Серцевиною сьогоднішньої конференції – це є презентація книги про нашого земляка, схі-іеромонаха Авакума Вакаров. Його ім'я практично невідомо для закарпатців. Можливо, дехто чув колись його ім'я, але зараз воно відкрите в великій книжці, в публікації і в тих доповідях, які сьогодні прозвучали на конференції. Ми познайомилися з своїм земляком. Для нас, оказується, це є така дуже видатна людина, яка багато років, все життя своє посвятив служіння Богу на Святій Горі Афон. На захід завітали й автори книги. За їхніми словами, робота над виданням тривала майже 2 роки. Це був час щоденної клопіткої праці. Пошуки в архівах, збір відомостей по крупицях. Книга складається з 30 глав і містить 336 сторінок з текстом, а також окрему вкладку з більш ніж 70 рідкісними фотографіями з архівів священного кіннота, Афона та святогірських монастирів. Єрсхемонах Авакум Вакаров – це був видатний подвижник закарпатський, який зробив великий внесок в збереження афонської духовної спадщини на Афоні і для збереження Пантелеймонівського монастиря на Святій Горі, в якому він подвизався 46 років і який він представляв на всіх офіційних заходах з королями, з членами уряду, патріархами і так далі. Дана конференція є фактично традиційним науковим заходом, який проводить наш науковий центр імені архімандрита Василія Проніна Мукачівської єпархії. Це вже, здається, 5-та або 6-та конференція. Раз у 2 роки ми проводимо такі наукові заходи. Це вже 2-га конференція, яка присвячена темі Афону. Бере в ній участь в різній формі більше 10 країн, 12 чи 13 країн світу, досить широке представництво. Тематика стосується безпосередньо зв'язків Закарпаття із горою Афон, також іншим питанням історії церкви, не лише православної церкви, а греко-католицької, католицької. Учасники конференції кажуть, через призму життєпису закарпатського і афонського старця Авакума детально розкривається історія відродження православ'я на Закарпатті на початку ХХ століття. Історія Афона та Пантелеймонова монастиря, а також розповідається про роль закарпатців у збереженні цієї афонської обителі.